як ставити цілі і навіщо нам взагалі це потрібно? І що буде, якщо в принципі їх не записувати? Вітаю, друзі! Мене звати Олександра Гарбузюк. Я коуч щасливих та успішних. Сьогодні я розповім вам 5 найефективніших методик постановки цілей. Перша методика називається SMART-цілі. Згідно даної методики, ваша ціль повинна відповідати наступним критеріям. Вона має бути конкретною, вимірюваною, досяжною, реалістичною та з часовими рамками. Отож, коли ви прописуєте цілі, перевірте, щоб вони відповідали кожному із цих пунктів. Друга методика постановки цілей називається 5-3-1. Стратегія полягає в тому, щоб обрати на місяць 5 основних цілей, з них обрати 3 найефективніших. А потім сконцентруйтеся на досягненні однієї найважливішої для вас. А якщо ми беремо цілі в розрізі року, то відповідно 50, 30 та 10 найважливіших цілей на рік. І третя методика називається Eat That Frog. Ну з'їж вже нарешті цю жабу. Суть полягає в тому, щоб одразу виконати найважчі та найскладніші справи, а вже на потім залишити дрібні. Це потрібно для того, щоб уникнути прокрастинації. Четверта методика – SWOT-аналіз. Вона допомагає визначити вам сильні та слабкі сторони вашої цілі, можливості та загрози, що можуть вплинути на її досягнення. І п'ятий спосіб досягти вашої мети називається «Шлях від зворотнього». Полягає в тому, щоб прописати ваш шлях до цілі навпаки. Тобто від вашого кінцевого результату точки Б кроками назад до вашого теперішнього початкового стану. Якщо вам цікаво більше дізнатися, як використовувати дані методики, щоб ваші цілі здійснювалися, то пишіть в коментарях, яку саме методику розібрати для вас. І ми розповімо детальніше. А з вами була коуч щасливих та успішних Олександра Гарбузюк. До зустрічі!